1918 рік. Більшовики поставили на меті позбавити Україну державності. Задля цього на Київ було відправлено Червону гвардію на чолі з Михайлом Муравйовим. Російський агресор мав би зайти до столиці за кілька годин. На щастя, їх зупинили. Молоді студенти, за різними даними, від 300 до 500 чоловік, майже 6 годин тримали оборону на станції Крути від 5-тисячної армії. Їх відмовляли вчителі і наставники. Розказували, що вони ще не готові до цього, адже стріляти вони практично в Києві мало чому там вчилися. Але вони стояли на своєму. Бракувало боєприпасів, техніки, а головне – людських ресурсів, що і стало причиною відступу. Однак, незважаючи на очевидну перевагу противника, юнаки затримали червоногвардійців на 4 дні. В днях 29 січня всі засоби масової інформації розповідають про те, що під Крутами було розстріляно 300 студентів. Але це неправда. Вбитими під Крутами з української сторони, вважають, було 70 чоловік, плюс 27 розстріляних. Отож, 97 чоловік. А те, що втрати до 300, тобто ще 200 чоловік, це пропалі безвісти і поранені. Знаєте, як люди, юнаки, не знаючи, куди йдуть, але вже за покликом душі і серця стали на захисті своєї нашої Богом даної землі, неньки України, так і ми з подлим агресором боремося. Битва під Крутами була важливою також з точки зору дипломатії. Значення загалом цього бою і оборони підступів до Києва наприкінці січня 18-го року полягало у тому, що саме в цей час синхронно українська делегація вела переговори у Брест-Литовську із представниками центральних держав по укладанню союзу, власне, по виходу Української Народної Республіки з Першої світової війни. І зрештою, хто контролює столицю, хто контролює Київ, той відповідно є суб'єктом у цій дипломатичній грі. Історія має властивість повторюватися. Отже, так як і 100 років по тому, саме студенти вийшли захищати Україну. Те саме можна говорити про Майдан. 30 грудня, момент побиття студентів, тобто момент перетворення мирного студентського протесту на загальноукраїнське явище. Знов таки, сам факт того, що постраждала молодь, він збурив, прогнівив і збудив до боротьби маси людей, які, можливо, на початку навіть і не цікавилися цим студентським протестом. І сьогодні українці боронять свою незалежність від російського агресора. Тут однозначно, що якщо є ворог, то ворога потрібно або не пустити, або перемогти. Таке відношення в нашого суспільства, в наших людей, в наших бійців. В День пам'яті героїв Крут, а також в будь-який інший, не будемо забувати тих, хто віддав своє життя 100 років тому, і тих, хто захищає нас сьогодні. Це якою ціною дається свобода, і тоді давалася воля. Тобто зараз робити все, щоб не було реваншу, не допустити проросійські сил, які різними способами, через телеканал. Бо тут хто завоює свідомість серця, той здобуде перемогу. Бій став важливою частиною історії України. Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму та жертовності.